Ми будемо говорити про війну, бо це той наратив, в якому ми живемо. І від цього не сховатися, це просто вже частина величезна нашого життя. Текстильні чорно-білі інсталяції, картини, вигравіювані на склі, вишиті сорочки. У Полтавському художньому музеї мисткиня Роксолана Дудка презентувала проєкт «Білим по білому». Тут більше про мій особистий біль, страх, злобу, ненависть, любов, розпач, згуртованість. Тут дуже великий спектр емоцій, які я пропускала, створюючи ці роботи. І, звичайно, я їх дещо розділила і погралася з простором. І в мене вийшло ніби відправну точку взяти початок повномасштабної війни і те, що мені допомагає справитися з тими всіма викликами. Над проєктом мисткиня працювала із лютого 2024-го. Тут художниця поєднала кілька жанрів. Каже, у такий спосіб передає емоції, пережиті від початку повномасштабної війни. Тут буде і відеороботи штучним інтелектом, і інсталяції світлові, і текстильні. Це все пронизано спільною ідеєю і спільними сенсами. Проєкт є певним зрізом моїх мистецьких практик останніх років. Я дещо відійшла від аналогового фізичного до діджитального сучасного. Я більше працюю з концептуальним мистецтвом. Виставкову залу розділили на три простори, каже Роксолана Дудка. У першому – близько десятка фото на текстилі. У центрі – 20 світлових композицій. Далі – інсталяція, що поєднує відеороботу та традиційний український одяг. Початок повномасштабної війни – це текстильні інсталяції зі звільнених київських областей. Це Буча, Бородянка, Ірпінь, Шевченкова. Це відеоробота, яка зі штучним інтелектом. Далі – це композиція світлова, де я працюю з текстурами, працюю з методами, бо це гравіювання, це пошкодження поверхні і світлом як методом підсвічення цих пошкоджень. І наступний блок – це те, що було завжди, це наші традиції, культурна спадщина, жива спадщина, яка формує нас як націю, як людей. У центральній частині виставки представлено два десятки художніх робіт. Задіяли у композиції і гру світла, каже Роксолана Дудка. У мене фантастична орнаментика, казкові композиції, дуже багато органіки і природних форм. Композиції таким чином створені, що відійшовши трішечки далі, ви бачите інше. Відійшовши більше, ви працюєте з якимись елементами, деталями. Я завжди надихаюся багатством української природи. Проєкт «Білим по білому» Роксолана Дудка підготувала за підтримки Українського культурного фонду. У Полтаві в художньому музеї виставка триватиме до 11 серпня. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне, новини Полтава.